За 4 кілометри від Великих Межиріч ми можемо побачити ще одну архітектурну пам'ятку, оповиту історією. Це домініканський костел Святої Трійці, який розташований у селі Невірків. Перша згадка про населений пункт датована 1463 роком. А костел тут починають будувати значно пізніше. Спочатку, в 1698 році, на цьому місці зводять дерев'яний домініканський монастир. А вже в 1807 році за кошти тодішнього власника земель Яна Стецького зводять мурований костел. Цей костел, як і Межирічський Святого Антонія, має надзвичайно давню і цікаву історію. Колись тут, за часів Речі Посполітої І, вибрали цю місцину домініканці. Перший храм римокатолицький був дерев'яний. Як правило, і пожежі руйнували дерев'яні храми. А от Ян Стецький надав кошти на будівлю оцього величного Святої Трійці. Він був власником маєтку в Межирічі і захотів, щоб і тут був мурований доволі великий для цієї місцевості храм. Храм був збудований у стилі класицизму за задумом архітектора Шимона Богомілова Цуги, який працював при королівських дворах у Європі. Над входом в костел до наших днів зберігся напис польською мовою «З дарів твоїх, Боже, тоді офірує». 1807 рік, Ян Стецький. Храм будований, як визнають дослідники, визначають в стилі ампір, а дехто стиль визначає як класицизм або з елементами класицизму. На богослужіння сюди збирались віряни, римокатолики, з 26 сіл. Навіть більше охоплював цей храм територію, обслуговував в релігійному сенсі, ніж Святого Антонія. Там, я нагадаю, 24 села. Після польського повстання, яке відбулося восени 1832 року, домініканці покинули Невірків, а сам монастир було скасовано. Храм перетворили у фарний костел. Храм став парафіальним, але ж діяв. Далі, звичайно, складні часи початку ХХ століття. У 1927 році він був реконструйований, дещо обновлений. А далі, за схемою, 39-й рік, 939-й, храм закривають. Далі події війни. 40-ві роки теж доволі складні. На повоєнний час громада, з огляду на трансфер українсько-польський, зменшується до невеликої чисельності мешканців Невіркова, Поляка або навколишніх сіл. І храм поступово руйнується. Попри трагічні події, які відбувалися навколо домініканського костелу, є й цікаві факти. Відомо, що крім Яна Стецького, фундаторкою святині була і Барбара Олізарова з роду Дураєвських. До речі, вона і була похована тут в криптах. І ще є свідчення у деяких дослідників, що Ян Стецький заповідав після смерті, і так і відбулось, був втілений цей заповіт, своє серце в золотій раці чи в золотій коробці з польського пуша було десь заховано саме тут, у криптах цього костелу. Як і кожний храм, Невірківський костел мав свою святиню – чудотворну ікону Матері Божої Скорботної. Її храму подарував Миколай Рокшицький. Ікона Матері Божа Невірківська болесна. Чому болесна? Бо вона вся в сльозах, і серце її проколоте мечем. І оця родина Рокшицьких передає ікону в той час, і вона в цьому костелі зберігалась від початку, коли прийшла власне радянська влада. Ця ікона була дуже шанована, і вона і зараз є шанована. І її шанували не тільки католики, її шанували і православні.
державні. Всі люди, які були тут і на навколишніх селах, вони приходили до неї, просили про заступництво, про якісь такі чудотворні справи, і вона дійсно їм допомагала. На іконі Богородиця зображена без Ісуса на темному тлі. Лице Божої Матері тьмяне, по ньому стікають рясні сльози, руки складені в жесті молитви. У її серце встромлений великий меч. На горі написано «Матер Долороса». Зболена стояла. Біля ікони почали відбуватися дива, які притягували до Невіркова усіх, хто шукав опіки Матері Божої. Були тут і масові прощі. Найбільше паломників прибувало до Невіркова на урочистість семи страждань Пресвятої Діви в п'ятницю перед вербною неділею. Дослідник Алоїс Фрідрих у своїй книзі «Історія чудотворних ікон Пресвятої Діви Марії в Польщі» писав: «Місцеві документи не зберегли жодної згадки про чудеса, зазнані в Невіркові. Свідчать про них вотуми, розвішані на вівтарі, і срібна, багато оздоблена каменями корона, яка вінчає ікону Марії. Невірківська Богородиця вислуховувала прохання всіх стражденних, давала їм захист і допомогу». У 1943 році в Невірківському костелі розташувалася місцева польська самооборона. В кривавих подіях Волинської різні вірянам вдалося вціліти. І кажуть, що це сталося завдяки диву, яке сотворила ікона Матері Божої Скорботної. Відомо, що ікону разом із костелом Святої Трійці намагалися знищити. Однак нічого не вийшло, і образ Божої Матері було врятовано. І ця ікона чудом зберіглася. Костельний, який родина, яка виїжджала, ми знаємо, це було переселення поляків в Польщу. Радянська влада не пустила, відомо, якщо ви було б знали. Але вона була в такій скрині, на цій скрині спали дітки. І якось вони так подивилися, добре, хай приїжджає. Сьогодні ікону Матері Божої Скорботної можна побачити в містечку Свьотніки у Нижній Силезії. А у Невіркові на стіні зображена її копія. І ця ікона і досі, значить, вона зберігається в костелі Смітніки, місто таке є, це є поблизу Вроцлава, і дуже шановний зараз. І ці всі вихідці, скажімо, з цих теренів, вони приїжджають щороку такі великі храмове свято в цьому костелі, і з всього світу, з Америки, з Канади, Австралії, ну, тобто тих людей, які поляків, які розкинули життя по всьому світу, вони з'їжджаються і моляться, власне, цій іконі. Ця ікона дуже чудотворна. Багато вона зціляла людей-інвалідів, людей божевільних, людей з якимись такими вадами. І тому, як в дар, люди залишали якісь свої такі, ну, дорогі серцю речі для того, щоб показати, що ця ікона дуже чудотворна. Нині храм стоїть у напівзруйнованому стані, і самотні стіни немоленої споруди чекають на свій порятунок. Однак, чи встигнуть врятувати святиню – невідомо. Тобто не за часів попередньої влади, ні за часів вже незалежної України цей храм не отримав певну підтримку, адже подібні храмові споруди мають стояти на всеукраїнському обліку, як історична пам'ятка архітектурна. Мали бути виділені кошти на підтримку, на консервацію, на реставрацію, як об'єкта культурної спадщини, знову ж, загальноєвропейського значення і українсько-польської історії, а ще і як туристичного об'єкту.